Всім привіт! Сьогодні готую смачнющий персиковий компот. Персики потрібно ретельно вимити, можна до води додати соду, щоб змити повністю цей пух зверху. Нарізаємо їх в банку. Так як банки у мене є маленькі і я боюсь, що персик не проготується, а персики ми беремо не дуже м'які, того я буду заливати двічі. Якщо у вас 3-літрові банки, просто заливаєте один раз і все. Я залила по пів баночки, постояла 10 хвилин і далі цю рідину зливаю в кастрюлю, додаю ще до неї води і хай вона закипає. Далі в банки зразу додаю цукор і лимонну кислоту. Всі пропорції внизу в описі під відео. Закипіла у нас водичка, заливаємо по самий верх, по самий краєчок баночку і закатуємо кришечкою. Обов'язково не забувайте перевернути банку, щоб подивитися, щоб ніде нічого не протікало. Перевертаємо вниз головою, вкриваємо чимось тепленьким до повного вичахання і все, зберігати в темному прохолодному місці. Смачнющий просто компот виходить.